Надійшов теплий, тихий, рожевий літній вечір. Марко Вовчок. Надійшов теплий, тихий, рожевий літній вечір. Ось гаснуть уже останні промені сонця. І землю поволі обгортає нічна пітьма і прохолода. Небо вкривається безліччю зірок, а згодом і місяць випливає над обрієм. Як гарно буває в такий тихий нічний час плисти річкою на човні. Дивишся вгору, там світять тобі зорі, глянеш униз на воду, і там світять тобі зорі. Вгорі пливе місяць, і під тобою пливе місяць. Тихе плесо ріки, наче велетенське люстро, відбиває в собі всю небесну далечінь.